А давайте заколядуємо славним людям. А давайте! Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий, народився. Дорогі українці та українки, шановна агрородина, компанія «Макош» щиро вітає вас з прийдешніми святами. І хоч цей рік перевіряв нас на міцність, ми не зупиняємось та продовжуємо рухатись вперед. Ми зберігаємо наші українські традиції у різдвяній коляді та у засіяних полях. Зичимо вам успіху у всіх ваших справах, добробуту та сімейного затишку. Нехай станеться різдвяне диво і збудеться найголовніша мрія кожного українця. Слава Україні! Героям слава! Вся наша родина!